то мы не будем как бы тратить зря время. Я предлагаю, вы все-таки едете, снимаете на видео, как вы и хотели, что вам дают. Здесь мы с нашей камерой попробуем договориться, что мы все это приняли. Я до завтра, если вы приедете, я уже заведу журнал учета. Мы завтра, вы приезжаете, мы все переписываем и раздаем по телекамеру все, что нужно. Все. И мы и работу сделали, и люди, и мы посмотрим, что не так в процессе отработки. То есть, мне кажется, жертвовать не нужно тем, что мы боимся что-то не так сделать, тем, что люди будут из-за этого не есть. Зараз, секундочку, Жудаска там, там же... Значит, пропоную сделать такую. По телебаченню, так как люди сдають, заснять просто, как сдають, воно не буде начебто і рекламою, але це спрацює людям як приклад. І це було б дуже добре. Дякую. Ми цим займалися, у нас була ініціативна група Майдану, ми цим займалися, ми вийшли в кухню і займалися контролем. Але друге, я з повагою відношуся до того, що ви кажете, але мене це жахає, ваша позиція, вибачте мене. В якому плані? Ви піднімаєте на голосування без аналізу, як ви є, ми втомилися і ми приймаємо рішення, давайте будемо туди наповнювати. Основне йде про розпорт. Рішення у нас є про ми на голосування приймаємо більшість. Все не приймаємо, потім. У нас є відносно цього програма. Ми завтра плануємо про це звернутися для того, щоб були дозвіл за прозорість і контроль. Тобто ми працювали успішно з партією «Свобода» в цьому плані неділя. Потім ми перейшли працювати, допомогли почати роботу туди, але потім ті люди, які ми вважали, що потрібно, щоб ми звідти пішли, вони мали вплив на удар, і він сказав, що хлопці, ми самі розберемося і йти. Дякую. Шановні колеги, партії тут немає, давайте ніколи тут. Ні, партії нормально працюють, люди нормально працюють. Ми говоримо про прозорість, щоб ми туди пішли для того, щоб допомогти прозорості. У мене є пропозиція, дозволте, щоб взяти підрозділення, Борис, і все закінчуємо. Я прошу прощення. Ви тоді о чому-то говорите, ви просто доведіть інформацію до людей, тому що я всю інформацію знаю. Річ йде о чому? Значить, кожна партія на Майдані зараз дежурить, по-моєму, еженедельно. І тому до цього дежурила партія «Свобода», зараз «Свобода» передала удар. Не принципіально, скільки я говорю об цьому. Значить, у мене ко всім к вам вопрос. От я сам киевлянин і хочу у вас спросити. От скільки должно, з вашої точки зрення, должно бути людей на Майдані в місті Києві? И какая его функция сейчас? Сколько там должно быть? Я имею в виду на самом Майдане. Не тогда, когда нужно, чтобы люди пришли, там 100 тысяч, там 200 тысяч, а вот сколько нужно для того, чтобы, когда люди приходят, чтобы можно было сделать так называемый организационный вопрос. Спасибо. Дякую. Шановні колеги, ще Борис, давайте, я зараз роблю пропозицію, яка визвала. Просто найраціональніше пропозиція, просто розширити нашу робочу групу по цих зацікавлених. Тут пропозицій досить багато, просто їх включити в робочу групу, і вже на робочій групі вони ті всі питання знімуть. Дякую. Завтра їду. Дякую. Шановні колеги, значить, в мене є пропозиція така, дивіться, оскільки я бачу, це наболіли питання, У мене зараз є до вас пропозиція. Ми маємо зараз дві речі, які ми повинні вирішити нагально. Це перше, це є продовольче забезпечення, яке я бачу, що назріло вже, воно перегорає. Плюс, так, і плюс вогонь Майдан. Зараз, після засідання нашого, я прошу пана Анатолія, щоб він зараз відкоординував роботу продовольчої групи нашої. Зберіться, сядьте зараз тут на півгодинку. Відпрацюйте, скажімо, як це робити. Можливо, там контроль за продуктом. Вас теж прошу, якщо можна, ви теж приєднаєтеся. Подискутуйте, знайдіть механізм контролю, скажімо, доставки. Ви правильно кажете, що треба з'ясувати, що потрібно, скільки потрібно і коли потрібно. Це дуже важливо, щоб продукти не псувалися. Це перше. По-друге, механізм їх отримання і механізм контролю за роздачею, щоб вони, знову ж таки, потім не пропадали десь, так? І ви сядьте і приймете своє рішення. Скажете, яке рішення, ми попрацюємо по благодатному вогню, а ви попрацюєте, будь ласка, по продовольчому забезпеченню. Домовилися? Домовилися. Я вам дякую всім. Ще такий нюанс, маленький нюанс. От зараз я пущу три списки чергування в нашій палаці громадської ради Майдану. 6 січня, 7 січня і 8 січня. Будь ласка, хто має можливість почергувати в палатках, запишіться. І свої телефони вкажіть, щоб ми могли
ці три дні відчергувати в палаці громадської ради Майдану. Це перше оголошення. Домовилися? Часу немає, пишіть час. Просто писують, нехай люди, у яких є змога. Це архіважливо. Так. Тому, що там можна хто має змогу, я дуже прошу, пишіть, будь ласка. Далі є телефон, Василь, так? Микола. Микола дзвонить, спитається, який час, тобто ми відкоординуємо, коли який час. Домовилися? Це перше оголошення, я його роздаю, будь ласка, якщо можна. У кого є змога? Друге питання. Завтра у нас 6 січня, свята вечеря, нагадую, післязавтра різдвяні свята. Ми завтра, запитання до членів громадської ради Майдану. Завтра ми збираємося на засідання чи ні? Робоча група. Є пропозиція робочими групами. Ми завтра збираємося. Медіа збирається на 5 годину. Шановні колеги, шановні колеги, 7 січня збираємося на засідання громадської ради. Робочу групу. Не робочу, ці два дні тільки робочі групи. Робочу групу. Надати на 8 січня на попереднє до 3 Я знаю, так, дякую. У мене пропозиція 8 січня провести засідання громадської ради о 10-й годині. Можемо 8 січня о 10-й годині провести засідання? А чого ще до прес-конференції, до речі? Тому що о 12-й годині провести прес-конференцію. Давайте, може, можемо тоді проведемо. Це робочі діти. Ребята, чисто технически, медийно будет тяжело с начала собрания в 12 пресс-конференции, поэтому лучше было бы, если бы мы нормально провели пресс-конференцию, после этого было бы собрание, поменять местами. Окей. Немає заперечень, щодо того, щоб ми зранку, ну зранку там в 12 годині провели прес-конференцію, а потім забрали всі. Немає. Потім о 6 годині 8 січня чи раніше? О 6. Тоді я дуже прошу, зараз залишаються дві групи. Група продовольчого забезпечення і... Медіагрупа. І друге вогонь і медіа. Три групи залишаються для роботи в групах. Завтра, післязавтра ми працюємо в робочих групах. Я прошу координаторів це відкоординувати. І третє, значить, я пустив листочок з приводу чергування в палаці громадської ради Майдану 6, 7 і 8 січня. Будь ласка, не заберіть з собою цього листочка, зверніть його, будь ласка, нам. З тим, щоб ми доброчесно пройшли ці свята. Ще Максим хоче поставити вірну крапку і отець Олексій подякувати нам. Я хочу представити рішення, яке називається «Open Майдан». Воно зараз працює для Харківського Євромайдану. Здесь все поступления и открытый бюджет Майдана, включая все пожертвования, которые осуществляются в открытом доступе, с указанием, кто перечислил и какую сумму. И полностью в открытом виде весь финансовый и ресурсный отчет. И нам предложили использовать это для Киевского Майдана. Я думаю, що ми можемо це питання висловити і розглянути, і подивитися, і можливо, навіть прес-конференція 8-го. Дякую, отець Олексій. І, будь ласка, освітіть нас за те, що якраз вогню. А ще згідно традиції церкви, як правило, господар вечором входить в господарку, і родина сідає сходом вечірньої зорі. Як ми так дивимося, це десь в середньому це буде. А зоря або цей вогонь – це фактично символ народження Ісуса Христа. І фактично, це скорше всього, що це буде цей процес, буде у нас на Майдані, між 6 і 7 годиною. Отже, зараз ви залишитеся, ми це пропишемо в сценарії. Пане Ігоре, я просто так, бо люди питаються, кажуть, вони підуть, не будуть знати. Після 6 десь в цьому районі, 6-7 години. Дякую всім, хто ми зараз... Я просто сказав для людей, бо люди підуть і скажуть, а коли то має бути. Тобто, заберіть телефон, кому це цікаво. Є телефон КРМ, де можна узнати сьогодні і завтра, сьогодні, бо тільки зустрічаємося. Смотри, давай вырубай, да? Закинь.
Так ти виробиш чи я? Якщо ви можете, буде тобі зброю. Туда можна збрасувати кожен четвертий. Я що? Медіагрупа лишається на 1 хвилину.